футболістів, але це не його гра, йому можна підіграти партнерам, це він і робить. Зубков на Дентіньо! І рахунок стає 1-0. Автогол, автогол захисника Чорноморця. Тільки що вони могли зробити рахунок 1-0 на свою користь. Але що таке швидкі атаки Шахтаря? Подивіться зараз, як швидко. За 7-8 секунд уже свій момент створюють футболісти Шахтаря, лише відзахищавшись, лише відібравши м'яч в штрафному майданчику. Уже секунд через 8 вони забивають гол. Аблітаров зрізав м'яч у власні ворота, але був дуже важкий епізод. Підключається Дентіньо, рятує без рук, ну і просто рефлекторно Аблітаров вже природньо просто нічого не міг зробити, тому що дуже маленька відстань була, 1-2 метри всього від м'яча, і м'яч влітає у порожні ворота Дмитра Безрука. У футболі дуже необхідно мати везіння, мати певне щастя, і в даному епізоді воно було на стороні футболістів.